Слава Ісусу Христу! Присаджуйтесь, друзі. Дякуємо Господу, що Він являє свої чудеса. Вітаємо всіх на цьому місці. Вітаємо тих, хто з нами в дусі, хоч і фізично, можливо, відсутні. Друзі, і трішки теж, можливо, поділюся своїми переживаннями. Зрозумів, вчора там на роботі багато дзвінків і по роботі, і по духовній сфері. І під вечір я вже був такий ледве міг пересуватися. Ще з сином двічі сходили в баскетбол, пробували пограти. Ну так, я імітував, що я граю, ну не грав. Більшість він вже сам там кидав м'яч. І подякував Господу, ліг спати, проснувся дякувати Господу. Я проснувся з цією молитвою, оскільки дивлячись на те, в якому стані людськими очима, на ту бурю, яка є із заходу, із сходу, я проснувся і зразу почав молитися. Тільки очі відкрив, Боже помилуй, Боже помилуй. І потім мені зразу Господь нагадав місце зі Слова Божого. І ви пам'ятаєте, написано, щоб ми надією із Писань укріплялись вірою. І як важливо нам перебувати в Слові Божому, як важливо звертатись до Нього, оскільки це одна із тих сфер, через яку Дух Святий особливо нам служить. І я прочитаю, поділюся цим, що Господь дав сьогодні зранку. Це Євангеліє від Марка, 4 розділ, з 31 вірша. Це Марка 4, з 35 вірша. Пам'ятаєте цю історію, коли вони перепливали Галілейське море, і сказав він до них: того ж дня, коли настав вечір, переправимося на той бік. Ісус Христос закликав своїх учеників. І відпустивши народ, вони забрали його, бо він був у їхньому човні, і інші човни були з ним. І знявся неймовірний шторм, і хвилі заливали човен так, що він уже наповнювався. Досить подібна ситуація, до якої ми зараз перебуваємо, як Україна, і як, можливо, кожен переживає подібну ситуацію. І от сестра Оля ділилися теж своїми переживаннями, коли ми здається, що в наше життя, в наш човен життєвий захлинають уже ці хвилі. А він був на кормі, спав на узголів'ї. І вони будять його і говорять йому: учителю, хіба тобі не байдуже, що ми гинемо? І я вчора теж молився, вже та інформація, ті дзвінки. Я вже молюся, тільки якась інформація приходить, я вже молюся, знаєте, як нібито теж такі молитви йдуть в нікуди. І хотілося сказати: учителю, хіба тобі не байдуже, що ми гинемо? І вставши, він заборонив вітру і сказав морю: вщухни, перестань. І вітер ущух, і настала велика тиша. І він сказав їм: чого ви такі боязливі? Чому не маєте віри? Друзі, що нам необхідно взяти з цього? Те, що я для себе взяв: Ісус з нами в човні. Нам не треба впускати того страху. І Ісус чим дорікнув? Він дорікнув саме в страху і сказав, щоб вони продовжували стояти в вірі. Навіть коли тобі здається, що човен захлинають хвилі, продовжуй стояти в вірі. Ісус з тобою. І ця історія, якщо ви пам'ятаєте, із човном, із хвилями, вона неодноразово повторювалася. Тому продовжуємо вірити, пам'ятати: Господь з нами. Друзі, і далі, продовжуючи деякими думками, є бажання поділитися. Ці думки зародилися в четвер. Сестра Надя говорила, що їй Господь давав роздуми відносно Іова, чи, скажімо, правомірно він терпів, чи правомірно йому диявол завдавав тієї шкоди, яку він завдавав. І це спонукало мене до певних роздумів. І тоді в четвер ми молились, Господь давав деякі відкриття. І вчора я на роботі знову, в мене було побудження сидіти, якби записувати ті думки, які Господь давав. І я так, скажімо, бігло здійснив огляд книги Йова. І я пропоную, щоб ми зараз теж дійсно здійснили такий огляд. Це найстаріша книга із Біблії. Коли Йов проходив певні ці випробування, ми розуміємо, що ще не було в нього Писання, яке зараз є в нас сьогодні. Тому йому було набагато складніше.
Але тим не менше подивимося, чому ж він приходив в ці випробування, чи достатньо було праведності Йова для того, щоб ця праведність змогла його захистити від того, що прийшло в його життя. І я чув таку історію, ми сьогодні, коли молилися з братами, сестрами, служителями перед служінням, ми роздумовували, розмірковували за нові старі міхи, які наливають вино. Ви пам'ятаєте, що нове вино в старі міхи не вливають. І от це нове вино – це прообраз наших переживань, нашого досвіду, нашого єднання з Господом, сповнення Святим Духом, нашого пізнання і старі міхи. І я чув, що на Сході практикують один випадок, коли використовують старі міхи для того, щоб в них залити нове вино. Для цього ці міхи беруть молоток дерев'яний і по них б'ють, щоб із того стану огрубілого вони втрачали цей огрубілий стан, але ставали м'якими. Але для цього треба відстукати кожен міліметр цього міху, щоб він втратив свою цю жорсткість і щоб він став м'яким. Таким чином вони тоді стають здатними для того, щоб в них влити нове вино і піддаватися вже тій формі, яку нове вино формує. І книга Йова, 1 розділ, 1 вірш. «Був чоловік у землі Уц на ім'я Іов. І був чоловік цей непорочний, справедливий та богобоязливий, і віддалявся від зла. І народилися йому 7 синів та 3 дочки. Майна у нього було 7 тисяч дрібної худоби, 3 тисячі верблюдів, 500 пар великої худоби, 500 ослиць та вельми багато слуг. І був чоловік цей найвідоміший з усіх синів Сходу». Друзі, ми бачимо, що Іов був благословенний, Бог його благословив. І тут Бог, і далі в тексті, коли до нього прийшов сатана, Бог допустив і говорив про Іова, Бог звертав увагу на праведність Іова, що він дійсно був богобоязний, він намагався чесно жити, справедливо поступати і праведно ходити перед Господом. Але ми бачимо, що, я не буду читати, але ми згадаємо цю історію, що Господь допустив дияволу принести випробування в його житті, тому що диявол сказав, тому що ти його благословляєш, ти його огородив, і відповідно він славить твоє ім'я. Ну, тільки прийдуть випробування, подивимося, що з ним відбувається. І ми пам'ятаємо, які випробування прийшли, всі сини його загинули, він втратив бізнес, повністю весь свій, і прийшло навіть, в нього хвороба, така фізична була поразка, це я так бігло вже проходжу, і як він реагував. І от якщо подивитися по всьому Писанню, Іов зберігав цю святість. І в 21 вірші, 1 розділі сказано: «Нагий я вийшов із лона матері своєї, нагим і повернуся. Господь дав і Господь узяв, нехай буде ім'я Господнє благословенне». Сестра Оля сьогодні подібними словами говорила. Ми бачимо, що Іов, він не зрішив проти Бога. І його випробування, вони продовжились. Деякі є думки, деякі богослови говорять, що ці випробування продовжилися близько року. Ну, я точно не знаю, ми можемо тільки припускати. Але його страждання, і якщо ми читаємо книгу Йова, і його біль, його агонія, вони були досить великими. І безумовно, Богу подобалося його благочестиве життя. Безумовно, Богу подобалося те, що він намагався ходити праведно перед ним. І ми пам'ятаємо, коли відбулася ця біда, прийшли друзі. Ми пам'ятаємо 3 перших друзів, які постійно намагалися знайти причину тих бід, які спіткали Йова у його житті, саме в його праведності. Вони піддавали критиці, піддавали дослідженню і від свого розуму хотіли, скажімо, знайти ті причини, де ж було надано місце ворогу. І ми пам'ятаємо, що всі ці намагання, вони якби не були актуальними. І тоді
Іов десь піддався цьому ж, і він почав нібито виправдовуватися, почав сам досліджувати свою праведність, почав в певній мірі навіть виправдовуватися перед Господом. І я деякі місця Писання зачитаю, бігло зачитаю, щоб ми зрозуміли контекст, в якій агонії знаходився Іов. Але що важливо відмітити, незважаючи ні на що, Іов, щоб в нього не було серця, він відверто це говорив перед Богом. Чи це було правильно, чи це було неправильно, він відверто все говорив. І от Йова 13 розділ, 26 вірш. «Адже ти приписуєш мені дуже гіркі ліки і кажеш спокутувати гріхи моєї молодості». Якщо ми спам'ятаємо, Іов, він уклав завіт своїми очима, щоб не дивитися на молодих дівчат. Я так розумію, припускаю, виходячи з цього, що в нього були проблеми в молодості з молодими дівчатами, і тут він сам визнає це перед Господом. «Ти закував мої ноги в колодки і слідуєш за всіма моїми стежками, ти досліджуєш кожен крок моїх ніг. Я ж розпадаюся, як спорохнявіле дерево, як одежа, яку поїла міль. Хіба може чистий походити від нечистого? Та у жодному разі ніхто». Ми розуміємо, що Іов щиро визнавав свої прогріхи молодості, і він вибрав жити саме праведним шляхом. І зараз, намагаючись знову ж таки знайти причини тих бід, які прийшли, він піддався тій, скажімо, спокусі і почав шукати те, що йому друзі говорили, пробіл у своїй праведності. І 23-й вірш, 6-й, уже 23-й розділ, 6-й вірш, він говорить такі слова. «Невже він, тобто Бог, виступив би проти мене на суді в усіх своїх великій силі? Не думаю, напевно, він приділив би мені уваги. Там чесна або праведна людина може судитися з ним, і я назавжди був би виправданим своїм суддею». І я розумію, що в своїх міркуваннях Іов, він говорить, я визнаю, що я грішний, але зараз я почав жити праведним життям, зараз я праведний. І якби дійсно до мене Господь спустився, то я розумію, щоб я зміг би оправдатися, якби дійсно він зо мною судився, бо він суддя праведний. Проте я йду вперед, але його немає. Повертаюсь назад, не бачу його. Друзі, можливо, і ми зараз щось подібне проходимо, коли ми продовжуємо молитися, уповати на ті речі, що нібито, якщо взяти контекст Україна не нападала, це на нас напали, і Україна не є грабіжником, а Господь ненавидить саме грабіжника, кровопролиття. І здавалося б, що Господи, зійди і будь суддєю, нам потрібен Ти, тому що ми не грішили тим гріхом, яким грішать проти нас. І ця агонія Йова, вона продовжується багато-багато розділів. І я вже переходжу, 27-й вірш, говориться такі слова. «Як живий Господь, котрий позбавив мене з правосуддя, і вседержитель, котрий напоїв гіркотою душу мою». І ми бачимо, що Іов, він продовжує шукати вирішення своїх проблем саме в своїй праведності. Тобто він, якщо сказати такими простими словами, він продовжує шукати вирішення по горизонталі. І я приходжу до такого висновку, якщо подивитися в контексті цього розділу, можна зробити висновок, що фактично Іов розумів, що причиною його благословінь і причиною його успіху є саме його праведність, а не всемогутня рука щедрого і люблячого Бога. І я пропоную трішки роздумати над цією думкою. Тобто він уповав повністю на свою праведність і вважав себе дійсно праведним, і тому він був впевнений, що Бог його благословляє саме із-за цього. І він має право ходити перед ним, і всі ті речі, які випали на його життя, вони дійсно несправедливі. Потім ми пам'ятаємо, що в історії з'являється четвертий друг, можливо це сказати не друг, він був наймолодший, він терпів, поки, скажімо, всі старші висловляться, скажуть свої думки, але видно, що в нього він проявляв повагу, але в кінці він вже скаже, дозвольте, вже і я буду говорити. І далі звертається Іліуй, він звертає увагу вже від себе, від горизонталі, він починає звертати увагу Іова саме на Бога. Він переводить його погляд, каже, не треба дивитись, подивися на Бога. І 33 розділ, 26 вірш.
коли він молитиметься до Бога, це слова Іліуя, коли він молитиметься до Бога, то той виявить до нього прихильність, дозволить йому з радістю оглядати його славне обличчя і поверне людині її праведність. Ми бачимо, що він закликає перевести погляд із себе своєї праведності на милість Всевишнього Бога. Якщо пропустимо 35-й вірш, 35-й розділ, 2-й вірш. «Невже ти вважаєш слушним стверджувати, я більш праведний, ніж Бог? Адже ти говориш, яка тобі користь від того, грішу я чи ні? Я кількома словами відповім тобі і заодно твоїм приятелям. Подивися на небо і поміркуй, зверни увагу на хмари, як вони високо над тобою». І далі, знову ж таки, Іліуй звеличує Всевишнього, показує, намагається Іову показати його велич, красу. І нарешті, коли після промови Іліуя написано, що в 38-му розділі з першого вірша, після цього Господь відізвався до Йова спосеред бурі і промовив. Друзі, коли ми проходимо випробування, коли ми зосереджуємося на своїх недоліках, на своїх ранах, на собі, коли ми ходимо до консультантів, ми бачимо, воно часто не діє. Нам треба перевести погляд на Бога. Перестати дивитися на себе, перестати шукати відповіді по горизонталі, а воззвати до Нього. І ми бачимо, коли він перемістив свій погляд до Бога, тільки тоді Бог звернувся до нього. І він говорить, після цього Господь відізвався до Йова спосеред бурі і промовив, це 38:1. «Хто такий затьмарює мої задуми нерозважливими словами? Підпережись, як належить мужчині, я буду тебе питати, а ти мені відповідай». Зрозуміло, що в своїх немочі, в своїй болі Іов, він був роздітий. Тобто ми знаємо, що його наскільки поразила хвороба, що він навіть скрипком здирав своєї шкіри те, що йому заважало. Але тут Господь каже, все, одягайся і давай, хвати себе жаліти, одягайся, йди з тобою поговоримо вже як чоловік з чоловіком. І 40-й розділ з першого вірша. Далі, відповідаючи Йову з бурі, Господь промовив, «Невже той, хто сперечається зі всемогутнім, буде й далі протирічити? Нехай оскаржувач Бога відповість на це запитання». У відповідь Йов сказав, «Лише тепер я усвідомив, який я нікчемний, що я можу тобі відповісти. Я просто мою руку кладу на уста свої. Я говорив раз, але більше не буду. Так само й другий раз, проте вже не повторюватиму». Тоді Господь знову озвався до Йова з бурі і сказав, «Підпережись, як годиться мужові. Приготуйся, я буду тебе питати, а ти мені відповідай». Ми бачимо знову ж таке змирення, коли Іов підняв погляд свій до Бога, побачивши Його величність, Його святість, він зрозумів, що його праведність перед Його величністю і святостю, і милості, добротою, вона не встоїть. Він зрозумів, що причиною тих благословінь, які він має, і того благовоління є не його праведність, а саме велике милосердя Батька Небесного. І якщо пам'ятаєте, коли у Єфесянам говориться, щоб ми одяглися в повну зброю, Божу зброю. Одна із видів зброї – це є пояс істини. Пояс істини, ну, зрозуміло, для хлопців це те, що тримає штани. І тут теж він говорить, каже, підпережись, одягнись. І пішли. Але також туди вішали зброю. І меч, ми пам'ятаємо, тобто це те, що тримало обладунки. І пояс істини, в чому заключається істина для християнина? Істина заключається в тому, що Ісус Христос був розп'ятий і воскрес на третій день за всі наші гріхи. І тільки Він є нашим оправданням. Якщо в цієї істини ми не будемо ходити, якщо ми не будемо припоясані цим поясом істини, а будемо уповати на свої діла, на свою праведність, чи, скажімо, не беззаконня нашого сусіда, себе намагаючись виправдатись його неправотою, то ми виявляємося без штанів. Вибачте на таке порівняння. І ми бачимо, що Іов, він проявляє змирення, визнає свою нікчемність, і він розуміє, що тільки в Бога є ця, що його праведність, вона не співмірна з Богом. 42-й розділ
перший вірш. Відповідаючи, Йов сказав Господу: «Я знаю, що ти можеш усе, в тебе нездійсненних задумів не буває, бо й справді, хто може затьмарити твої задуми своїм відданням? Я раніше говорив усе тому, що не розумів пречудових, неосяжних для мене речей, про те, чого я не знаю». Друзі, пам'ятаєте слово теж пророка, коли ізраїльський народ знаходився в полоні, Бог звернувся і каже: «Тільки я маю наміри про тебе». Наміри во благо, а не на зло, щоб дати майбуття і надію. І Іов зрозумів, що ті речі, які прийшли в його життя, що в цих речах Бог має для нього велике майбуття і надії. Він зрозумів, коли він війшов в його присутність, ви знаєте, в його присутності дійсно розтають гори. Коли ми саме входимо в його присутність, і ті проблеми, те обтяження, воно десь зникає. І 4-й вірш. «Тепер послухай мене ти», тобто Йов звертається до Господа. «Ти, що я скажу, я тебе запитаю, а ти мене навчи. Про тебе раніше я лише чув, а тепер своїми очима тебе побачив. Тому я всього сказано раніше зрікаюсь і каюсь у поросі та попелі». Він каже, що раніше я лише чув про тебе, а тепер своїми очима тебе побачив, або, можна сказати, пізнав. Ви розумієте, які прийшли випробування в життя Іова. Але в усіх цих випробувань він знаходить ціль цих випробувань. Він бачить, що є те, що є ціннішим, ніж по горизонталі. Навіть якщо взяти сім'ю, моє, як скажімо, таке гарне існування на цій землі, він каже, що і твоє пізнання набагато важливіше. І відбулося покаяння Іова, визнання, що сам Бог – це є найбільшим благословінням. І далі ми бачимо, що в 42 розділі, 10-й вірш, говориться про те, що «Отже, Господь повернув добробут Йова, коли він помолився за своїх друзів, Господь примножив усе, що було в Йова вдвічі». Господь восстановив. Вдвічі. І однією з умовою для того, щоб восстановити, для того, щоб благословити, дивіться, яка є умова. Помолитися за друзів, які були неправі. Тобто простити. Я не можу помолитися за друзів, не простивши. І це є тут теж є великий ключ цієї таємниці для того, щоб Бог зміг восстановити і благословити нас вдвічі. Ми пам'ятаєте, написано теж в пророка, що в землі своїй ви получите вдвічі за всі ті поразки, які ви отримали. Але без прощення ми не війдемо в цю повноту, в цю благословіння. Тому прощення інших – це умова отримання благословіння. І ми пам'ятаємо історію, дійсно, Іов помолився, і Бог восстановив його. І в цій історії я звернув увагу, що Бог спонукав помолитися за 3 друзів, не за Іліуя. Хоч він був наймолодший, але за нього не треба було молитися. Тому що Іліуй намагався перевести погляд Іова із себе, із горизонталі саме на Бога. І висновок, який ми можемо зробити висновок? Як часто ми шукаємо відповідь для своїх проблем, своїй самоправедності, як часто ми будуємо відносини з Богом на основі своєї, знову ж таки, самоправедності чи на основі своїх справ. Коли ми думаємо, що ось я зараз прийду до Бога, і Він мене прийме, або Він мене зобов'язаний прийняти, бо я тут багато гарних справ люблю, стараюся гідно ходити перед Ним. Але це не причина. У псалмі говориться, що для нього наше світло як темрява. Єдина причина для того, щоб ми були прийняті Господом, це віра в Ісуса Христа і жертва Сина Божого. І коли ми уповаємо саме на свої заслуги чи на свою праведність, ми тоді втрачаємо.
втрачаємо у відносинах з Богом, ми перестаємо його, ми можемо знати про нього, як це робив Іов, знаємо про нього, але це не дає можливості нам пізнавати його особисто. І зрозуміло, це позбавляє нас отримати ті благословіння, які Господь хоче дати для нас. У Римлянам 11:36 сказано, що все від нього, ним і для нього, йому слава навіки. Зрозуміло, що Богу подобається, коли ми намагаємося жити праведним життям і чесно ходити перед Ним, жити по Його Слову. Але тут є така тонка межа. Коли це наше життя, побожне життя, праведне життя, ми перетворюємо вже з умови на причину, це вже є така скрита форма ідолопоклонства. Да? Самоправедність – це таке своєрідне релігійне ідолопоклонство. Тому важливо відрізняти умову від причини. Благодать, ми її ніколи не можемо заслужити. Благодать ми можемо отримати тільки даром. І якщо провести такий земний приклад, наприклад, якщо батько хоче благословити свого сина, тобто дарувати йому машину. І зрозуміло, що причиною цього є тільки одне. Це те, що син є сином батька. Ви згодні, так? Тобто статус. Наш статус перед батьком завдяки вірі в Ісуса Христа ми є діти. Тобто причина одна – наша віра в Ісуса Христа. Для того, щоб унаслідувати у ті благословіння. Але є умова. Не причина, але умова. Необхідно здати на права. І необхідно їздити по правилам. Якщо батько побачить, що ти здав на права і ти дотримуєшся цих правил, зрозуміло, я вірю, що він дасть. Але не тому, що ти здав на права. І не тому, що ти їздиш по правилам, а тому, що ти син. І тому, що він батько люблячий і хоче благословляти своїх дітей. Друзі, тому ціль допущених випробувань, як я так для себе записав, можете поміркувати, розсудити, можете бути згодні, можете бути ні, досліджувати далі це писання. Ціль допущених випробувань – пізнати себе, пізнати Бога, визнавши повну необхідність і залежність від Нього, як батька доброго. І Йов 42:17 сказано, помер Йов у дуже похилому віці, наситившись життям. Слава Богу. Слава Богу. Друзі, якщо... І зараз я пропоную здійснити молитву. Ну, в першу чергу, можливо, два блоки молитв. Перша молитва – це індивідуальна за себе. Якщо в вашому серці відгукувалось, якщо, можливо, є така практика, в мене особисто таке є. Це діагноз старшого сина із притчі про блудного сина, пам'ятаєте? Я, скажімо, вчився в семінарії, сам юрист за фахом, і я розумію, що є причини, наслідки, є ці речі, закон сіяння і жатви. Але я зрозумів за все це, що мені потрібна тільки благодать. Без благодаті я ніколи не виконую ні закона, нічого. І я в своїх відносинах, особливо в сім'ї, часто, нібито як батько, чи як чоловік намагався все правильно виконати. А дивлюся, немає того, що має. Немає того, що я хотів би, щоб було. Щоб це була повнота життя, дихання, любов, бо це тільки Бог дає. А чому так було? Тому що я уповав на себе, на свої справи. Що я щось виконав все правильно, ти тепер зобов'язаний благословити і зробити мене благословенним батьком, благословенним чоловіком. Бо ти должен, я вириваю, да? А нема нічого. Должен. І це були роки, це були сльози і тому подібне. Це законництво. Але батько хоче синівських відносин. На цій підставі ми ніколи не отримаємо. Тільки як до батька, тату, я розумію, що я без тебе ніхто, ніщо. Все ти тобою і для слави тобі, твоєї. Друзі, якщо це в когось відгукується, ми будемо молитися цією молитвою. І друга молитва, яку ми здійснимо, це молитва за Україну. І за церкву і за Україну. Оскільки я особисто бачу, чи ви це бачите, чи не бачите, часто і молитви в церкві, і молитви в Україні за цю ситуацію, яка нас сьогодні спіткалась з війною, якраз вони лежать у тій площині в горизонталі. Що от ми праві, на нас не нападали, ти зобов'язаний, вони такі-сякі, от ти зобов'язаний. А яка ціль батька в усьому цьому? Щоб Україна, вона не просто знала про Бога, а щоб вона пізнала Бога. Щоб вона визнала свою нікчемність перед Ним і сказала, Бог, ти найбільша моя цінність. І тільки ти
Ми будемо твоїм народом. Нам не потрібно іншого. Давайте будемо молитися. Спершу індивідуальна молитва. Батьку, ми дякуємо тобі. Ми дякуємо за Сина Твого Ісуса Христа. Ми дякуємо за Твою милість і любов і Твоє велике милосердя, яке Ти проявив через Сина Твого Ісуса. Ми дякуємо, Ісус, що Ти був покірний волі Отця і що Ти здійснив усе на Христі, все необхідне, що для нашого життя і побожності. Ми дякуємо, Боже, що завдяки Твоїй жертві Дух Святий зійшов на цю землю. І ми тепер не є сиротами, ми є Твої. Ти не дав нам духа страха, але дав нам духа сили, любові і здорового глузду. Ти дав нам духа усиновлення, яким ми кажемо: дорогий тату. Дорогий тату, прости нас, коли ми приходили до Тебе на основі своїх заслуг, на основі своєї праведності, очікуючи від Тебе, що Ти повинен нам щось дати. Боже, прости. Ми каємося і відмовляємося, як Іов казав: я каюся в прах і попіллі. Боже, прости. Ми розуміємо, що ми без Тебе нічого не можемо. Ми визнаємо свою нікчемність за межами Тебе, дорогий Ісус. Наше життя, воно сховано тільки в Тобі. Ми з Тобою посаджені на небесах, і єдина причина цьому є Твоя велика любов, Отче, і є Твоя жертва, дорогий Ісус. Боже, ми дякуємо, Господь, що Ти даєш в цих обставинах, Боже, всю цю шелуху скидати. Ми дякуємо, що в цих обставинах умирає наша стара природа. Ми дякуємо, що в цих обставинах Ти даєш нам Духа Святого і даєш нову природу в Ісусі Христі. Ми дякуємо, Боже, що ми можемо бути Твоїми дітьми. Ми дякуємо, Боже, що Ти нас любиш як добрий батько. Ми дякуємо, що Ти хочеш виливати свою благодать безумовно через нашу віру. Але дай, Господи, також нам милість, відкриття і розуміння, розуміти, наскільки важливо дотримуватись умови, ходити чесно, праведно перед Тобою, щоб не угашати Твого Святого Духа, щоб не оскорбляти Твого Святого Духа своїм вибором, своїми реакціями, своїм пободженням. Прости нас за релігію, за закон і за всі ті речі, Господь. Ти наш Батько добрий, ми схиляємося перед Тобою. Нехай ім'я Твоє благословенно. Ми дякуємо, Ісус, що Ти відкрив нам Отця і ще відкриєш. Слава Тобі, Ісус! Боже, ми молимо Тебе за Україну. Ми дякуємо Тобі, Боже, що у всіх цих випробуваннях, які прийшли і спіткали нас, друзі, в кого є можливість, можемо стати на коліна. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти не полишаєш, Ти довго терпиш, Твої руки, вони простягнуті до нас, Ти хочеш милувати. Ти хочеш милувати. Ти хочеш милувати. Але так часто ми вимагаємо суду. Ми вимагаємо справедливості, уповаючи на свою праведність, на свої заслуги. Коли ми дивимося на нечестя інших народів, кажемо: ми не такі, ми не нападали, ми не робимо того зла, ми не грішніші. Боже, прости, Боже, що наше уповання, воно є по горизонталі. На свої вчинки, на свою самоправедність, яка заплямована, яка абсолютно не підходить, Господь, через яку ми ніколи не можемо стати Твоїми дітьми. Але ми дякуємо за Сина Твого Ісуса Христа. Ми просимо: прости нас, Боже, прости церкву, прости Україну. Боже, ми уповаємо тільки на Твоє милосердя. Ми просимо, Боже, щоб ми, як народ, як Україна, стала Твоїм народом, Твоїми дітьми, Господь. Прости і помилуй, ми просимо, даруй це глибоке покаяння для церкви і для України в цій самоправедності в ім'я Ісуса Христа. Прости, коли ми требуємо чогось від Тебе. Прости і помилуй, Боже, ради імені Твого Святого, Господь. І наблизь нас до себе. Дай цю милість з ревністю шукати Тебе, з ревністю побачити свій одяг заплямований і зрозуміти, що тільки в Тобі наша праведність, тільки в Тобі наші відповіді, Господь. Благослови, дай це відкриття і розуміння для народу Твого. І дай народу, Боже, церкві стати прикладом покаяння для всієї землі України в ім'я Ісуса Христа. Відвернутися від зла, від самоправедності, від своїх діл, Боже, але призвати Твоє ім'я, Ісус. Одягнутися в Твій одяг. Глармана гейтиш кулорбата кейтис. Пізнати Тебе як Отця. Курмана гейтиш келармана. Пізнати Твою благу волю, яку Ти маєш і для церкви,
тебе для народу України і змиритися перед тобою. Галермана Гейтес, алілуя. Прости, помилуй раду імені Твого. Боже, роди Україну для себе. Візьми в свій уділ в ім'я Ісуса. По милості Твоїй, Боже, і великій любові Твоїй, Боже. Немає іншої причини, як тільки ім'я Ісуса Христа. Як тільки жертва, Боже. Як тільки милосердя Твоє велике, Боже, помилуй. Помилуй Україну для слави Твоєї. Помилуй церкву для слави Твоєї, Боже. Щоб ми вірно ходили перед Тобою і пізнавали Тебе, і углублялися в Тебе, і відображали Твою силу, Твою славу на цій землі для всіх погибаючих народів, Боже. Щоб ім'я Твоє було прославлено, щоб знам'я Твоє було піднесено і Єгова Нісі. Алілуя! Щоб всі народи потеклися до Тебе, Боже. Не до нас, як для України, але до Тебе, Боже, і до Твоєї слави, яку Ти хочеш явити в Україні і через Україну, Боже. Благослови, благослови війти в Твою повноту, в Твоє синівство і виконати Твою волю для слави Твоєї. Слава Тобі, всемогутній Боже! Алілуя Тобі! Достоїн Ти, Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу. І ми бачимо цю обітницю, що у похилому віці наситившись життям. Слава Богу. Слава Ісусу.